Є одна особлива пісня, яку хлопці мене завжди просять заспівати. Ніколи не відпускають мене без неї. Там особливі слова насправді. Пригадай про мене, як торкнеться серця печаль. Посеред весни зірви з очей розлуки вуаль. І лети скоріш додому, я зустрічати прийду. Пам'ятай, що я завжди на тебе жду. Я так жду. Власне, це і те найособливіше, що ми їм привозили, це моральна підтримка, яка їм дуже-дуже потрібна була, щоб пам'ятали, що вони не залишені, вони не даремно там за нас з вами борються. Село Зайцеве, 57-ма бригада, 17-й батальйон. Діма Годзенко на псевдо Годзіла. Ой, він направду був Годзіла, тому що він мав 2 метри і 4 сантиметри зросту, уявляєте? Ми ще багато співали і танцювали з хлопцями, і жартували. І ось на таких веселих якихось моментах ми почули над головами якісь звуки. Такі, знаєте, як ніби короткі свисти. Ми здивовано запиталися в Діми, а що це за звуки? А Діма так ще прижартовуючи і з повним ротом вареників відповів нам: «А це пулі! Тільки ви їх не боїтесь, тому що якщо ви їх слышите, то значить це не ваші пулі». Ну, вже за тиждень після цієї розмови Діма не почув своєї кулі. Він загинув буквально за один день до своєї демобілізації.